Так, друзі, бажаю здоров'я. Перед переглядом відео, як ми ремонтували рульову рейку, тобто ми розібрали, собрали рульову рейку, не побачили проблему, але у нас є предположення, що в цьому хомуті він був відпущений і тут був стук через це, що він відпущений був. Так що перед тим, як розбирати, зацініть хомут, перевірте, чи стук є, чи він зник. Так, друзі, бажаю здоров'я. Ремонт рульової, стук в рульової. Чуємо звук. Також коли знизу беремось за рычаг, шатаємо, чуємо звук. Також перед тим, як зняти руль, потрібно зняти запобіжник до 15 А. Він стояв отут. Ми його вже зняли. Далі починаємо розбирати, дивитися, що не так. Буду знімати вже покроково, що і як ми знімаємо. Тут ми обережно верхній пластик, там де спідометр, піддіваємо обережненько, щоб не поламати його, там защолочки. Далі викручуємо знизу два болта, два саморези, можна так сказати. Так, далі треба зняти верхній чехол. Тримається він знизу на двох зірочках. Зірочка у нас Т-15. Знімаємо далі, дивимось. Нижню частину просто витягуємо, там ніяких болтів більше немає. Оцей нижній пластик, він припаяний на гарячу установку, він не знімається. Його тільки відриваєш. Його тільки відривати, а потім вже приклеювати. Ну його не потрібно знімати. Далі знімаємо фішки. Так, все, зняли фішечки. Далі дивимося, розбираємо далі. Я вас буду тримати в курсі, що робимо далі. Так, знизу беремо пласкову викрутку, в отвір засовуємо і треба попасти. Цю пластинку натискаємо. В цю пластинку треба попасти. Тоді вона відщолкується. І тоді вгору піднімаємо вгору цю подушку з усиллям піднімаємо вгору. Трохи вверх. І тоді воно відщолкується. Так, оця мамка безпеки, на подушку безпеки, вона витягується просто на себе. Все. Далі знімаємо отут мамки. Вона, Їй там нема місця. мабуть, витягується просто. Ага, Так. витягується сюди І ось. і знімається мамка. Так, все, кишки є. Що ж так туго, блядь? Відкручуємо руль. Так, ось такий тут болт і тут фіксатор різьби червоненький. Ну, поставимо теж. Ще мамка на руль йде. Її потрібно зняти. Ось тут знизу така фішечка, зубчик. Просто беремо, витягуємо на себе. Вона знімається і тут роз'єднуємо фішку. Так, а тут у нас мамка одна велика з однієї сторони, а з другої сторони дві мамки. Одну мамку ми помітили, щоб потім не загубити. Так, оцю кришку верхню не знімати, бо там шлейф, його розмотаєте, потім дуже складно його поставити. Ми зняли кришку, шлейф розмотали, потім єлі це поставили. Не знімати цю кришку, ні в якому разі. Да, не знімайте. Отак ви зняли руль, замотайте неї за стрічку, щоб не прокрутити. І так хай воно і буде. Так, ось знизу намітили ще хомут. На хомуту відкручуємо болт, гайка зафіксована там. І стягуємо оцей хомут вверх. Зниз не стягується, бо там зелена пластмаска якась стоїть. Стягуємо вверх хомут. Тепер знімаємо зверху два болта. Там або зірочки. Піднімаємо вгору. Піднімаємо вгору і витягуємо. Ага, стоп. Тут фіксатор Щось такий. мішає. Десь щось як якийсь дріт мішає ще. Знизу. А. Стоп. Ага, давай. О. Вот и вся херня. Вот такая вот. Ну и что у нас стукало? Непонятно. Пока. Так, ну розібрали. Тут люфтов ніде немає. Нічого тут не люфтить. Подшипник нормальний, хрестовина нормальна. Так, друзі, ну що це закінчилось? Закінчилось тим, що ми просто розібрали, подивились, там люфтів немає, подшипник новенький, нормальний, хрестовина нормальна.
Бо як предполагаємо, то просто був відпущений хомут. Так що перед тим як розбирати, попробуйте затягнути знизу хомут. Можливо, він у вас також просто відпущений. Затягніть, перевірте. Дякую за перегляд. Можливо, відео вам комусь буде корисне. Поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал. Включіть дзвоник. Всім гарного дня.